Насправді ті події, які зараз спровоковані заворушенням етнічних мігрантів на околицях Москви, вони, на жаль, є очікувані і передбачувані. Ми знаємо, що вже роками накопичувалася ненависть, взаємні конфлікти, і головне, це дуже слабка національна політика уряду Путіна, який прагнув творити російську націю за імперським сценарієм, а не за сценарієм Федерації національних громад. Відтак можу сказати, що такі конфлікти будуть, на жаль, все частішими і масштабнішими. І в таких мегаполісах, як Москва, все більше і більше ґрунту для серйозних масових заворушень на етнічному ґрунті. Відтак, націоналізм росіян, приспаний десятиліттями радянської окупації і колоніальної парадигми, зараз відроджується. Відтак, він може прирости в велику державну форму, що є загрозою вже для України в тому числі. Але сьогодні це захисна реакція організму російського суспільства.